Numer 16, Taras Kołomenko. Numer 3, Maksym Wojciński. Numer 4, Sergii Czeporowski. Numer 6, Dmytro Szowalow. Numer 17, Jurgen Bunatow. Numer 10, Sergii Żurba. Numer 14, Aleksander Kolesnikow. Numer 14, Aleksander Szkolnik. Numer 7, Igor Borsuk. Numer 9, Andrii Borsuk. Numer 11, Sergii Lewczenko. Команда РПК «Кардинал Рівні». Номер 12. Микола Бурган. Номер 28. Юрій Свинарчук. Номер 6. Павло Дарновіс. Номер 10. Сергій Підтубний. Номер 15. Павло Кочева. Номер 5. Богдан Новак. Номер 17. Капітан команди Олександр Басевич. Номер 9. Артем Варенюк. Номер 27. Едуард Петрович. Номер 7. Максим Манук. Номер 8. Сергій Дід. Номер 20. Владислав Зелінський. Номер 33. Микита Лазикін. Головний тренер. Головний тренер команди Олег Лук'яненко, президент клубу Володимир Петрян. Президент клубу МФК «Кардинал Рівня» Володимир Палявка. Віце-президент Михайло Кондратюк. Спортивний директор Віталій Сасмаржук. Головний тренер команди Сергій Підтубний. Забув судді представити. А то Юра, Юра. Thank you.
Thank you.
Кардинал 4-1. Її у нас ще плачеться у цьому класі, а
Володар Морінце, вратар Юрій Свиначук. І повернувся після такої тривалої перерви. Едуард Персик, навіть ви запомнили, про це. Thank you.
Thank you.
прошу номер комбінації Сергій Шевченко. Головний тренер команди Володимир Яременко, Володимир Бубу, Володимир Сап'янко. Команда МРК «Партизан Рівне». Номер 12 – Микола Турфан. Номер 28 – Юрій Шевченко. Номер 6 –
ще трохи зайнятий, там затримується, за баскетбол затримується трохи. Я як тільки там буду, я зараз тебе наберу. Алло, ще раз. Алло, я просто зараз знімаю ще футбол і зараз зразу буду їхати, чи 2 хвилини залишилося. Буду їхати туди. 19. 19 гра, і там зараз поки те саме, вони ще там 19-10 десь почнуть. 19-15. Я тобі посилав 19 гра. Ти щось перед... Це в четвертий нас 18-30. Давай, я буду там на субот, зразу я тебе наберу. Тут це саме. Це там я успіваю, без мене не начнуть, не переживай, я перегрився. Thank you.
20 років.